Дуже цікава історія іще одна від Юлії Мендель. І я не знаю, Юлія не усвідомлює, мабуть, але вона цією історією ніби розписується у своїй абсолютній профнепридатності і готовності бути профнепридатною на позиції, яка передбачає комунікацію з пресою, але не у всіх випадках. Что вопрос был не только во внешней коммуникации. У нас была одна большая проблема в офисе, она была, и поэтому я не могла использовать свои инструменты, и я не могла коммуницировать с журналистами, как бы я должна была это делать. А какой-то проблемы? Ну вот вы же знаете, что Андрей Богдан, он относился к журналистам так, как будто бы они не нужны. Вот, в общем-то, он ставил очень много банов. Нет, я серьезно, он ставил много банов. Много банов на что? На то, что ты можешь делать? На ответы, там, нам присылают запросы, я говорю, ну давайте отвечать на запрос. Он говорит, не надо, кому это надо? Я говорю, ну, во-первых, это неуважение к журналистам, начнем с этого. Во-вторых, нам нужно посылать свои, объяснять, что мы делаем вообще. В этом, в принципе, суть, да, наша, как коммуникации. Ну, вот. Он не мне это говорил, ну, вот у нас нет, мы не отвечаем. Тобто, ты приходишь для того, чтобы налаштувати коммуникации президента, а тебе говорят, мы не коммуникуем. И ты такой, окей, я не коммуникую. Законодавство щось там передбачає. Відповідати на запити журналістів. Богдан сказав, що не треба, Богдан вище закона. Ну, приблизно так. І зараз Юлія Мендель абсолютно на повному серйозі трусить своїми трусами, і не тільки своїми, і Андрія Богдана, і всього Офісу Президента, і Зеленського трошки. Тому що ми бачимо, що було в офісі якихось півтора роки тому. І вона про це розповідає. Відкрито, привселюдно. Дивіться, яка я дурочка. Я не робила свою роботу, тому що мені Богдан запретив. Але я залишалася на цій посаді, тому що, ну, а чому мені остатися? Нічого не треба робити, Богдан запретив, стоп лісти. Ну, і не кажучи вже про рівень взагалі дискусії. Оте тут краще в сценарії. Коротше. Склоки, сплетні і інше поєбінь. Якби ось яку репутацію нам формують в русскоязичному просторі, що ми не здатні до державності, і коли ми влаштовуємо якусь державність, то там всередині ми всі один з одним пересваримося. Там от Богдан, там Зеленський, там той там сказав, коротше, все, ми ото посварилися. Захотіли правити разом, почали правити, і от все посварилися, все у нас пішло не так. Типу, ну і що вони вивертають? Вони вивертають все те, що не зрозуміло. От не те, що мені не зрозуміло. Ну мені то... А як воно може бути зрозуміло мешканцям Ізраїля? Як воно може бути зрозуміло мешканцям Казахстану? Брайтон-Біч. Як це? Як взагалі, ну, чому вони повинні знати це все? Вони просто, якщо включають, натрапляють на цей матеріал, вони, о, Україна, ой, знову вони там щось як-то прийшли к власті і посорились, у них там щось знову не виходить. Тобто ідея проста. Українці – це сплетні, склоки, і у них постійно щось не виходить. От вони хочуть бути лідерами, хочуть вони самі жити, ну у них не виходить. Ось таку репутацію вони формують. І от Мендель, Бацман, от виливає це все, і вони це разом, це, ну, ти молодець, як ви формуєте все круто. Богдан теж там давав Гордону інтерв'ю, теж там, да, розповідав, там що як срач, пересрач, склотні сплетні, блін, склоки сплетні, оце все. І ви якраз дуже доречно згадуєте про Апсір, про те, що Юлія Мендель колись зажалілася на те, що це був Апсір, це був реальний Апсір, але виходить, що Апсір – це насправді головна функція Юлії Мендель, тому що вона, по суті, під час цього інтерв'ю обісрала не одну людину, зокрема себе, манерою поводитися в кадрі, манерою спілкуватися. Вона забула, що вона не з подружкою десь у себе вдома на кухні сидить, а це інтерв'ю, з якого будуть робити висновок про спікерку президента, зокрема. Тобто це має бути людина, яка вміє себе тримати в кадрі як мінімум, яка вміє відповідати на запитання, навіть якщо вони незручні. І зараз ми побачимо майстер-клас від спікерки президента Юлії Мендель, як відповідати на запитання або як від них іти. А стоит ли теперь после этого ждать украинских санкций по Игорю Валерьевичу? Ну, посмотрим. Ну, то есть ты не исключаешь этого. Я правильно понимаю?
Ну, как-то так ты с продолжением улыбаешься. Посмотрим. Хорошо. Выдать США, Украина Игоря Коломойского может? Посмотрим. Ох, я чувствую, что сейчас опять сердца учащенно забились у кого-то. Ну, я же, ну, не гадалка. Ну да, ты просто информированный человек. Будет, как будет.